Чи довіряє Дональду Трампу його дружина? Де обрали мера, підкинувши монетку? І навіщо роздяглися австралійські пожежники? Про це й не тільки далі в нашому огляді. Зізнання першої леді, дружина американського президента Меланія Трамп, в інтерв'ю телекомпанії ABC запевнила, чуткам про зраду чоловіка не вірить і не звертає на них уваги. Каже, ніякого погіршення стосунків з Дональдом Трампом немає. Раніше порнозірка Стормі Деніелс і колишня модель Playboy Карен МакДугал стверджували, що мали роман з президентом. Азартна демократія. У перуанському місті Тібільо мера обирали, підкидаючи монетку. На місцевих виборах два кандидати отримали однакову кількість голосів, тож виборча комісія вирішила кинути жереб. Суперники поставилися до цього з порозумінням, адже вони двоюрідні брати. Подарунок із космосу. На будинок японської родини з міста Кумакі впав метеорит. Камінь був невеликий, утім на даху залишив вибоїну. Під час падіння він розколовся на три частини. Японці віднесли невідомий об'єкт до музею, а там з'ясували, це шматок метеорита віком 4,5 мільярди років. 2 мільйони людей у мексиканському місті Гвадалахара святкували день своєї покровительки Діви Сапопан. З цієї нагоди влаштували парад. Вулицями пронесли дерев'яну скульптуру святої. Закінчився вечір традиційними танцями і феєрверками. Роздягнулися заради благодійності. Австралійські пожежники знялися топлес для календаря на 2019 рік. Чоловіки позували перед камерами разом із тутанятами, кошенятами, коалами, поні, курчатами та поросятами. Подібні календарі випускають щороку. Із 1993-го завдяки відвертим фото вдалося зібрати майже 3 мільйона доларів. Прикраси, посуд, меблі, скульптура Кейт Мос та автомобіль Феррарі – і усе із золота. На лондонському аукціоні Сотбіс уперше вирішили організувати торги, присвячені цьому дорогоцінному металу. Відбирали експонати або з чистого золота, або ж із позолоченими елементами. Аукціон відбудеться наступного тижня.